Цьогоріч музей бере вдруге участь у цьому флешмобі, який дає змогу людям долучитися до мистецтва, відвідати безкоштовно музей. Насамперед селфі роблять в нас молодь, а молодь дуже рідко ходить до музею. Тому це дає змогу популяризувати музей серед молоді. Найактивнішому або учаснику, який зробить найцікавіше селфі, ми подаруємо фотосесію у нашому музеї. Тому я гадаю, що це дуже цінний подарунок, який дасть змогу людині отримати гарні світлини